Це пані Тамара. Жінці 78 років. Живе сама. До її двору дістатися у звичайному взутті просто неможливо. Рятують хіба що гумові чоботи. Пенсіонерка скаржиться, унаслідок дощів перед її будинком утворилося озеро, а цокольний поверх увесь залитий водою. Озеро велике, котре підмило паркани, і під парканом вода вся пішла у двір. Двір повністю затоплений. Два котли затоплені на газ і на тверде топливо. Затоплений гараж повністю, де дрова складені, теж плавають усі. І кухня затоплена, і всі підсобні приміщення. На виклик пані Тамари приїхала рятувальна служба. За допомогою насосів вони намагалися відкачати усю воду. Жінка каже, зверталася до селищного голови, однак він допомогти відмовився. Наша знімальна група також намагалася поговорити із Миколою Дубом. Проте нам не вдалося, поза як на той час він перебував в Ужгороді. Пані Тамара бідкається, коштів на те, аби власноруч виправити ситуацію, у неї немає. Якщо дощ буде продовжуватися, вода стоку ніякого немає, і знов то буде, я не знаю, і то все підмиває фундамент, я боюся, що взагалі розрушиться будинок. Цей чоловік ні на кого не сподівається, самостійно відкачує воду зі свого двору господарства. Більше того, у нього затопило колодязь, а це єдине джерело питної води у його будинку. Своїми насосами один насос спалили, піднімемося, будемо далі пробувати викачувати. Будемо сподіватися, що питну воду нам підвезуть, бо самі бачите, що то доки обробити колодязь, щоб придатна вода була, то час прийде. Варто сподіватися, що найближчим часом в області дощі припиняться і рівень води у річках спадатиме, поза як така негода може наробити чимало біди.